не стрімко і не водночас, як це було, наприклад, у 2004-му, але крига скресла, і силовики здебільшого поодинці, але подекуди цілими підрозділами таки переходять на бік євромайданівців. Хто, де, коли і на яких умовах для себе особисто вирішив, що життя за цивілізованими законами вартує ризику та чоловічих вчинків, досліджувала Наталя Набокова. Щодня у полку майданівців поповнення з табору опонентів. Свавілля колег у погонах перевернула свідомість міліціонера з Івано-Франківська. Моє свавілля мені підказує, що слід виразити свою підтримку людям, які знаходяться на Майдані. Володимир Земський – батько двох дітей. Пропрацював в органах 12 років. А сьогодні його терпець увірвався. Засуджуюсь на даний момент. Найбільше – це катування людей. Падіння міліції не можуть пережити й ті, хто оприлюднив ці кадри. Денис певен, нормальні люди у лавах МВС не затримуються. Вони мають превосходство в силі, то вони вважають, що це їм сойде з рук. Врешті-решт із колег-правоохоронців Дениса підтримав тільки друг. Боявся і зараз боюсь, так, ну, але терпіти це неможливо. Після приголомшливих смертей активістів першим рапорт на звільнення написав львівський спецпризначенець. І це попри 24-річний стаж роботи. Я просто хочу вибачити за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України в мирний час. З ним військову частину покинуло ще четверо беркутівців. Від цього моменту ланцюжок добровільних звільнень тільки закрутився. Спочатку відмовилась від посади Ірина Мамонтова, голова Оболонського райсуду столиці. Тільки там затриманим активістам призначили домашній арешт замість СІЗО. Студент за студента! Студент за студента! Потім естафету прийняв вінницький суддя Володимир Люлько. Свої мотиви він пояснив бажанням кращої держави для дітей і розповів про тиск з боку влади. Незалежності суду немає, вона втрачена повністю. Суддями керують люди, які засіли на Банковій. Осторонь від протестів не залишилися регіональні фракції партії регіонів. Повідомляю про саморозпуск фракції партії регіонів в Золочівській районній раді. Про саморозпуск повідомили і львівські регіонали, а відповідні заяви написали окремі депутати. Серед них Ярослав Сухий. Стає нормальним українцем. А також Микола Ручковський. Раніше про відмову від біло-синіх кольорів заявили Давид Жванія та Інна Богословська. З областей і надалі надходить інформація про перебіжчиків. Незнародні українці. Наталя Набокова, Ла-Пас, Ольга Мальчевська. Новини 2+2.